Слава Україні! Вітаємо вас на лекції незалежності Інституту стратегії культури. Ця ініціатива, ця лекція започаткована нами як нагода такого спільного обмірковування нашої незалежності. Ми робимо її вчетверте, і цього року ця лекція відбувається вчетверте. Розцінюємо її як можливість фіксувати ціннісні орієнтири і сьогоденні настрої, як можливість ознаковувати найважливіше, що траплялося з нами у минулому, а також пробуємо заглядати у майбутнє. Сьогоднішній наш спікер Віталій Портников, власне, про це вестиме свою розмову. Назва нашої лекції – «Незалежність, війна та майбутнє». Нинішню розмову ми плануємо провести в роздумах про те, де ми є зараз. Попробуємо говорити про нашу власну ідентичність і про те, як будувати глобальну Україну. Перед тим, як я запрошу нашого спікера, я скажу декілька слів про те і про тих, без кого цієї події не було би. Вчетверте лекція незалежності відбувається завдяки роботі спільній Інституту стратегії культури та нашого партнера Фундації ЗМІН. Фундація ЗМІН є з нами на початку від ідеї цієї події і до сьогодні. Також ми хотіли б подякувати за постійну підтримку Львівській міській раді і цього року платформі «Твоє місто» за пряму трансляцію. Ну і очевидно, що найбільша, найщиріша, найсвітліша вдячність сьогодні тим, хто боронить наше небо, хто тримає нам фронт, і, власне, тим кожному і кожній, завдяки яким у Збройних силах України ми маємо можливість бути наживо, чути один одного, бачити один одного і спілкуватись. Власне, якщо ви маєте таку волю і такий добрий намір, то на стільцях ваших або поруч з вашими сусідами є невеличкий QR-код. Це збір на 68-му окрему єгерську бригаду імені Олекса Довбуша. Це нареби для хлопців, це є наші колеги з культури, які зараз на фронті. Це, власне, все, що хотіла би сказати вам я. І я запрошую до лекції незалежності пана Віталія Портнікова. Віталій Портніков – публіцист, журналіст, аналітик, політичний оглядач. Не знаю, як вам, але мені його щоденні блоги на Ютубі не дають заблукати в інформаційній реальності і тримають голову тверезою та в холоді. Пане Віталію, запрошую вас прочитати, вимовити, порозмовляти з нами на четвертій лекції незалежності. Дякую, друзі. Вітаю вас із Днем Незалежності України. І хочу насамперед подякувати організаторам цієї події за можливість нам всім сьогодні зустрітися під цим блакитним львівським небом. Тим більш щиро вдячний за те, що ми з вами зустрічаємося тут, на меморіалі Небесної Сотні, на місці пам'яті людей, які першими в новітній історії України віддали своє життя за те, щоб Україна була вільною, суверенною, щоб український народ мав право обирати своє майбутнє. От знаєте, багато хто говорить, що дітьми письменників, публіцистів, журналістів є слова. І втрата слова – це величезна трагедія для кожного з нас. Але це неправда. Слово – це тільки звук, який ви зараз чуєте. Натхнення може бути втрачене і знову знайдеться через певний час. Правильне слово ти можеш підібрати навіть тоді, коли в якийсь момент ти не відчуваєш його у спілкуванні за аудиторією. А людину вже не повернеш.
Найголовніше, що у нас є, це ви. Можу сказати це від імені всіх тих, хто говорить, хто пише, хто намагається чесно говорити з українським народом. Втрата кожного з вас, нашого читача, нашого глядача, нашого слухача, це і є наша найбільша трагедія. Ось тут, серед цих людей, чимало тих, з ким я спілкувався особисто, кого знав ще до Майдану 2013-2014 років, з ким розмовляв або листувався, зовсім молоді люди, які могли жити і будувати Україну наших мрій. І їх не стало у один холодний день 2014 року. І це горе для того, хто втрачає свого читача чи глядача, це справжнє горе. Його не можна порівняти із горем матері, яка втрачає свою дитину. Його не можна порівняти із горем дітей, які не побачать своїх батьків. Але це все одно горе, тому що ми працюємо для того, щоб українська аудиторія могла будувати цю країну. Ми працюємо насамперед для живих людей, а не для хрестів на цвинтарі. І саме тому кожна втрата, втрата часів Майдану, втрата часів боротьби за Україну у період 2014-2022 років. Кожна втрата часів цієї великої війни для мене це особисте переживання. Коли я бачу людину у військовому однострої, яка підходить до мене, я мрію тільки про те, щоб ця людина повернулася з фронту. Щоб я і далі міг працювати для цієї людини, тому що якщо цієї людини не буде, для кого я буду працювати? Для чого це все взагалі було потрібно? І це моя головна емоція цих днів, цих часів, цих років. Я прошу вас вшанувати всіх тих, хто ці 10 років бореться за нашу з вами свободу і незалежність. Дякую. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років в головній комуністичній газеті, газеті «Правда», з'явилася стаття її кореспондента в Україні під назвою «Якої України їм хочеться?» Ну, їм – це нам з вами. Якої України хочеться? Звичайно, людина, яка писала цей текст, вона взагалі хотіла, щоб ніякої України не було. Щоб наша держава залишалася тією московською колонією, на яку вона була перетворена після Переяславської ради. І після більшовицької окупації українських земель у першій половині 20-го століття. Але це дороговказне питання. Питання, на яке нам відповідати і відповідати, якої України нам хочеться. І, звичайно, кожна людина, вона відповідає на це питання сама собі. Але нам потрібна узагальнююча думка, спільний погляд на те, яку Україну ми хочемо бачити у майбутньому, під час війни і після війни. Таку Україну, яка б могла вижити, розвиватися, яка була б сильною, впевненою в собі країною у сім'ї європейських народів, у цивілізованому світі. Україну, якою всі б ми пишалися, і у майбутньому якої ми були впевнені. Отже, якої України насправді нам хочеться? Нам насамперед хочеться суверенної України. України, яка б сама вирішувала своє майбутнє. України, народ якої обирав би свій власний шлях розвитку, свої союзи, свою можливість розвиватися на цій землі, на якій він живе. Якщо замислитися,
весь той конфлікт, в епіцентрі якого ми знаходимося навіть не останні 10 років, а можна сказати останні сторіччя, з часів Мазепи, з часів Петлюри, з часів Бандери. Це конфлікт, пов'язаний з тим, що українському народові не дають можливості розвиватися так, як йому хочеться розвиватися. Що українцям весь час намагаються довести, що їхній вільний вибір комусь заважає. Що для того, щоб жити спокійно, вони не мають права власного цивілізаційного і національного голосу. І це одна з найбільш очевидних маніпуляцій, з якою український народ зустрічається упродовж всієї своєї історії. Я впевнений, що українці, і саме про це ця війна, доведуть своє право самим обирати свій шлях у майбутній своїй історії. І доведуть, що те, що відбувалося у минулому, було підготовкою саме до такої вільної дороги. Якої України нам хочеться? Я б сказав, української України. Це теж важливий момент, про який ми ніколи не маємо забувати. України для тих, хто вважає себе українцями. І це не про етнічність і не про віросповідання. Це про цивілізаційний вибір, який кожен, хто живе на цій землі, робить або відмовляється робити. Так от, майбутня Україна має бути країною саме цього українського вибору. Нас постійно, і я це чую практично все своє свідоме життя, таврують якимись націоналістами. І я не дуже розумію, по-перше, чому націоналістам бути соромно? Чому, якщо ти націоналіст будь-якому іншому народові, то це почесно, і націоналістичні партії виграють парламентські вибори в багатьох країнах світу, і це не є образою. А наші сусіди завжди використовували слово «націоналіст» як якусь образу з приводу поглядів людей, які живуть на цій землі. Тому що ти не маєш бути націоналістом в Україні. Націоналістом, виявляється, можна бути тільки десь в Москві. Людина, яка бажає розмовляти своєю рідною мовою і бажає, щоб на землі, де вона живе, розмовляли тією мовою, яка тут бриніла, можна сказати, сторіччями, вона не націоналіст. Це просто звичайна нормальна людина. Так в усіх країнах. У Польщі розмовляють польщею, у Росії – російською, у Франції – французькою, у Італії – італійською. А чому тільки у нас ми не маємо права на те, щоб українська мова звучала на всіх вулицях, міст і селищ цієї країни? Чому нам постійно потрібно доводити, що це нормальний стан речей? Чому нам дорікають, що ми націоналісти тоді, коли ми створюємо відсоткову норму для виконання творів українською мовою у власному телевізійному чи радіоефірі? Адже насправді все мало б бути навпаки. Норма мала б бути для художніх творів іншими мовами, мовами іноземців. Так буває в усіх цивілізаційних країнах. Вони створюють спеціальні квоти для мов національних меншин, щоб ці меншини могли вільно розвиватися в країнах, де є національна і мовна більшість. І тільки в Україні для національної і мовної більшості запроваджували квоти, і ми вважали це своїм величезним досягненням. Українська Україна – це не просто країна, в якій люди розмовляють українською. Це країна, в якій люди насамперед пам'ятають, що таке українська історія. Упродовж сторіч українців переконували в тому, що їхня історія взагалі не існує. Що їхня історія – це частина історії інших народів і інших держав. Справа дійшла до того, що сусідня країна просто вкрала нашу історію перед тим, як вкрасти українські землі. І українські діти в своїх школах змушені були вчити не історію України, а вкрадену у України історію Росії. Так ми жили протягом багатьох десятиріч. І багато людей, які знаходяться зараз в цій аудиторії, вони саме таку історію і вчили. І саме тому нам так важко повертатися до
справжньої України, особливо на тих територіях, які сторіччями входили до складу Російської імперії. Там, де свідомо заборонялося все українське. Якої України ми хочемо? Ми хочемо України демократичної. Але демократія – це не просто можливість голосувати. Це вільні медіа, які контролюються не скоробагатськами, а тими, хто дійсно вважає чесну інформацію своїх співвітчизників і своїм покликанням, і своїм бізнесом, а не елементом захисту тих підприємств і ресурсів, які вони накопичили за перші десятиріччя української незалежності. Без чесних медіа не може бути ніякої демократії, тому що тоді громадянин голосує не за того, кого він дійсно обирає своїм лідером, а за того, кого його пропонують олігархи. І в українській історії вже було чимало свідоцтв того, як переважна більшість населення робила суїцидальний вибір не тому, що вона була правильно поінформована, а тому, що вона була оброблена у ключі правильному для тих, хто намагався зберегти в незаконний спосіб владу і впливи в цій державі. Демократія – це до того ж і змагання в концепції, а не просто намагання проголосувати за того, хто тобі подобається, хто приємно виглядає на передвиборчому плакаті, хто може виступати із обіцянками, які ніколи, ніколи не будуть втілені в життя. Але для того, щоб така демократія дійсно почала існувати, нам з вами потрібно суспільство відповідальних громадян. Тобто громадян, які дійсно вкладають гроші в цю країну. Громадян, які зацікавлені у власному розвитку в цій країні. Не тому, що вони є частиною цієї економічної інфраструктури пострадянського типу, яка тут була побудована, і яка давала можливість розпоряджатися в цій країні не тим, хто працює в галузях нашої економіки, а тим, хто ці галузі приватизував в 90-ті роки минулого століття. Демократія завжди спирається на відповідальних власників. І я дуже сподіваюся, що саме такою Україна і буде. Тому що ми хочемо України європейської. А це абсолютно інші стандарти поведінки. І поведінки власних структур, і поведінки тих, хто займається бізнесом, і поведінки тих, хто працює в економіці. Європейське суспільство, як ви прекрасно знаєте, це суспільство сумлінних платників податків. Це не суспільство людей, які намагаються щось вирішити, щоб їхнє життя відрізнялося від життя їхніх співвітчизників. Це насамперед суспільство солідарності. От ми з вами досить часто бачимо, як наші співвітчизники проявляють цю солідарність у кризові моменти. І цим можна тільки пишатися. Нашою волонтерською активністю, нашою готовністю збирати гроші на всі потреби нашої армії, наша готовність допомагати людям. Але якщо б ми були країною з цивілізованою економікою і країною, в якій чесно розподілялися б податки, всім цим займалося б не суспільство, а сама держава. А мені досить часто українці нагадують людей, які самі створили корабелі з численними дірками і потім постійно намагаються якось заткнути ці дірки або власними грошима, або власними тілами. А нам з вами потрібний цілий корабель Україна. Розумієте? Цілий. Який ніколи вже більше не потоне. В якому ми будемо відчувати себе безпечно. І це найголовніший момент, в якому ми з вами маємо бути впевнені. І це і має бути очевидний результат цієї війни, в якій ми зараз з вами знаходимося. І можемо знаходитися, на жаль, ще довгий час. Але цей час також має бути використаний для того, щоб ми з вами усвідомили, якою має бути українська держава. Як вона має функціонувати, як вона має розвиватися, як вона має бути близькою до кожного,
хто є її громадянин. І ми з вами маємо усвідомлювати досить важливу річ, що Україна і українське – це вибір. Так завжди було, не тільки в часи цієї війни. Люди, які займалися українською культурою, вони завжди обирали українське, тому що у них завжди перед очима був інший вибір. Коли мені говорять про багатомовність і багатокультурність українських земель, мені нема що заперечити. На українських землях завжди були люди, які працювали для росіян і поляків, для угорців і німців, для кого завгодно. Але той, хто працював для українців, завжди знав, що якщо він буде працювати для якогось іншого середовища, в наш з вами близький час, насамперед для російськомовного, йому буде набагато комфортніше жити. В нього не буде великих проблем, і він буде мати набагато ширше середовище і географічно, і культурно, і політично, ніж українське середовище, на яке він міг розраховувати. І я завжди про це нагадую, коли ми говоримо про той український світ, який нам належить побудувати. Кожний з тих, ким ми пишаємося сьогодні в історії, міг зробити абсолютно інший цивілізаційний вибір і прожити набагато більш комфортне життя. Тарас Шевченко міг би бути просто видатним російським художником і публікувати російські твори в провідних часописах тодішньої імперії. Напевно, він не потрапив би у солдатщину. Напевно, він прожив би довше життя. Напевно, його портрети зараз можна було б побачити в російських художніх академіях. Але що було б з українцями, якщо б Тарас Шевченко зробив такий комфортний вибір? Виявилося, що його готовність створювати українську душу, це за великим рахунком була подорож на Голгофу. Але він зробив цей вибір, тому що такий вибір робиться тільки з любові. Може, це навіть і не вибір, може, це покликання, від якого ти не можеш відмовитися. Але в будь-якому разі ми знаємо, що у кожного з цих людей, про яких я говорю, був свій варіант. Іван Франко міг бути видатним польським публіцистом або австрійським політиком. Так, як було з багатьма його сучасниками у тодішньому Львові, у тодішній Галичині. Вони ставали депутатами і президентами міст, вони писали польськомовні твори. Але що було б з українцями, якщо б Іван Франко зробив такий вибір? Як виглядала б сучасна Галичина і сучасна Україна, якщо б ми не мали Шевченка і Франка? Ольга Кобилянська могла б стати німецькою белетристкою. Однак її вибір української літератури створив той образ Буковини, про який ми всі з вами прекрасно знаємо. Микола Лисенка міг би писати опери на російськомовні лібрето. Йому це пропонували. Пропонували композитори, які тепер у світі є набагато більш відомими, ніж він. Тому що якщо б він зробив цей вибір, його опери ставили б на сценах найголовніших театрів Санкт-Петербургу і Москви. Але якщо б Лисенко зробив такий вибір, у нас не було б української опери. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Продовжувати годинами. Тому я завжди прошу цінувати тих, хто саме вибрав Україну. Вибрав український світ як свій цивілізаційний орієнтир. Дав нам можливість всім нам з вами розвиватися і пишатися. Дав нам можливість зрозуміти, що ця країна існує не просто як територія, а як цивілізаційний проєкт, як справжня земля, у мешканців якої спільні громадські, національні, культурні інтереси. Врешті-решт,
Я хочу вам нагадати, що людей, які сприймали Україну виключно як місце побудови добробуту, було достатньо і в дорадянський, і в радянський, і в пострадянський час. Франко про це писав. Ти любиш Русь як хліб і кусень сала. Просто як територію, на якій можна збагатитися, на якій зручно збагачуватися, на якій можна вирішувати проблеми. Територію, на якій зручно обманювати людей. Але Україна, вона ж не про це. В кожній країні люди хочуть жити краще. В кожній країні добробут є абсолютно нормальним моментом розвитку громадян, які живуть повсюди від Сполучених Штатів чи Канади і до європейських країн. Але ж насамперед людей об'єднують спільні цінності. Люди, які залишили Велику Британію і на хиткому кораблі попливли з Плімуту до берегів нікому невідомої Америки, вони поспішали насамперед за релігійною свободою, за правою вірити так, як вони вважали за потрібне. Якщо б головним для них було просто отримати ще якусь ділянку землі там, де були неозорі простори майбутніх Сполучених Штатів, то я хочу вас запитати, а хто б нам тоді зараз допомагав би? Хто постачав би нам зброю? Хто зупиняв би Росію? Так, можливо, не в таких темпах, як ми хотіли, це очевидно, але все одно був готовий витрачати гроші наших, своїх власних платників податків для того, щоб ми з вами вижили. Якщо б це просто було про багатство, про черговий хмарочос, про черговий будиночок з машиною, хіба американське суспільство було б таким, яким ми його знаємо? Ні, не було б. Так і з європейськими країнами. Люди готові були жертвувати собою і своїм майбутнім заради того, щоб їхні країни повставали з попелу навіть тоді, коли, здавалося б, вже ніщо не могло відродити їх з історії. Наші сусіди-поляки піднімалися на повстання навіть тоді, коли їхня територія була розділена між кількома імперіями, і ці імперії разом готові були боротися з їхніми національними змаганнями. А що, з самими українцями було не так? Що чимало було на цій території повстань, які здавалися безнадійними, але викарбовували український дух? І що ці повстання були виключно за землю, за можливість збагатитися, за можливість побудувати більш заможнє майбутнє? Ні, це насамперед було про гідність. А гідність – це ще й можливість залишатися українцем. Тоді, коли, здавалося б, весь світ проти цього, весь світ тобі в цьому відмовляє. Коли це почалося? В одному з літописів давньої Русі, тисячу років тому, коли повідомляли про смерть одного з князів Переяславських, писали, що вся Україна в горі по ньому. Це перший спогад слова «Україна» в історії нашої майбутньої держави. Тисячу років тому та земля, яка була Києвом, яка була Переяславом, яка була Черніговом, вже сприймалися сучасниками як Україна. А чому? А тому що, на відміну від всіх оточуючих земель, це була країна. Це був центр державності. Це був центр, де плекалася майбутня нація. Так давно, що ми навіть собі її не уявляємо. І так давно, що від нас це завжди приховували. І наші сусіди завжди пояснювали, що, ну що ви хочете. Україна – це
просто тому, що це наша околиця. Ні, вибачте, це ви наша околиця, а це центр. Був, є і буде. А чому це центр? А тому, що це була земля, в якій культура дискусій завжди була частиною розвитку. В Києві і ще не знищеному Москвою Великому Новгороді, у Чернігові і Переяславі люди збиралися на віче і готові були висловити свою думку князям в той час, коли в усій середньовічній Європі ця традиція давно вже була втрачена і замінена повним правом суверена. Ми згадуємо про англійську хартію вольності як про найвище досягнення цивілізації, як домовленість між дворянами і королем, яка обмежувала свавілля королівської влади. Але це вже було після того, як сама давня Русь, яка згодом стала Україною, почала втрачати свою вічову традицію. Саме тому ця традиція дала можливість землям давньої Русі розвиватися. Саме тому потім на цих землях з'явилася державність, в якій українці були учасниками, і яка також мала на увазі обмін думками і позиціями між тими, хто цією державністю переймався. Державність Великого князівства Литовського і навіть державність корони завжди були тими державами, в яких були можливості для дискусії між суспільством і владою, між сувереном і тими, хто визначав майбутній розвиток країни. А що було у тих наших сусідів, які зараз намагаються нас знищити? З перших днів колонізації півночі Русі, з перших днів створення Володимира Суздальського князівства, яке згодом стало Московським князівством, а згодом стало Московським царством, а згодом стало Російською імперією, а згодом стало Радянським Союзом, а згодом стало Російською Федерацією. Що там з перших років розвитку цієї землі було? Диктатура. Людина, яка, по суті, створила державність Володимира Суздаля, а значить і Москви, яка була прикордонною фортецею в цьому князівстві, Андрій Боголюбський, був диктатором, вбитим своїми власними підданими, які втомилися від його диктатури. І які кинули його тіло просто на з'їдання собакам. І тільки тому, що знайшлася в цьому князівстві якась випадкова людина з Києва, того князя достойно поховали, бо цей киянин, це теж розповідають давньоруські літописи, вважав, що потрібно ставитися з повагою до інституцій влади. А там, на цих землях, було дуже просто. Поки ти пан, ми тобі підкоряємося і робимо все, що тобі заманеться, але як тільки ми тебе вбиваємо чи позбуваємось, то хай собаки тебе їдять. Це така державність. Державність холуїв, які мріють про помсту, а не державність вільних людей. І тому завжди виникає питання, як нам співіснувати на кордонах з такою державністю, де диктатура і рабство давно вже стали симбіозом. І тут знову-таки мені доводиться відповідати на питання, а якої України нам хочеться? А нам хочеться України, в якій ми би взагалі не згадували про Росію. Я і досі весь час чую від своїх співвітчизників, що ситуація з російсько-українською війною і з майбутнім України зміниться саме тоді, коли зміниться Росія. Розпадеться, помре Путін, а може там взагалі буде демократія. Звичайно, набагато краще мати сусіда, який не обстрілює тебе з ракет, ніж сусіда, який в будь-який момент хоче тебе знищити.
Але не може український народ всю свою історію залежати від того, що відбудеться в Росії. Всі принципові рішення українського народу протягом усієї його новітньої історії, протягом принаймні 20-го і 21-го сторіч, завжди були реакцією на те, що відбувається у росіян. Лютнева революція 1917 року, проголошуємо автономію Української Народної Республіки. Жовтневий переворот у Петрограді у 1917 році, оголошуємо незалежність Української Народної Республіки. Російська Федерація ухвалює декларацію про свій державний суверенітет, ну і Верховна Рада України ухвалює декларацію про свій державний суверенітет. Російське керівництво оголошує, що воно перемогло союзний центр, і тепер головною постаттю в Москві буде президент Російської Федерації, ну і український парламент ухвалює акт про незалежність. Путін вирішує, що він може напасти на нас і анексувати Крим і почати війну на Донбасі, і велика кількість наших співвітчизників розуміє, що нам потрібна декомунізація, посилення армії, власне самостійне життя. Росія починає велику війну з нами, і велика кількість наших співвітчизників переходить з російської мови на українську і вважає, що їм не потрібні більше пам'ятники Пушкіну в кожному міському парку. Путін не збирається зупиняти війну. Верховна Рада України врешті-решт ухвалює рішення, що в Україні не має бути церкові з центрами у Москві. Ну скільки можна, скажіть, будь ласка, скільки можна жити в ситуації цієї вічної залежності? Ні. Нам потрібно, як нашим сусідам на Заході, жити так, щоб ми цікавилися тим, як розвивається Російська Федерація, виключно як туристи. Демократія – прекрасно. Знову диктатура – співчуваємо. З'їли один одного – дивуємось. Запустили супутник у космос. Великий науковий потенціал. Але нас це не обходить. У нас власна мова, власна історія, власні рішення, власні супутники. Нам потрібна така країна, яка більше б не боялася нападу з боку Росії і яка ухвалювала б рішення про своє майбутнє, не звертаючи увагу на ті процеси, які відбуваються в державі, до складу якої наші території входили так довго. Ми маємо залежати від власних можливостей, а не від того, як зміниться російська історія. І для цього, звичайно, це те, про що я говорю роками, але мені здається, останні 2 роки з половиною говорю більш активно, ми обов'язково маємо переконати наших союзників на Заході, що наше місце у Північно-Атлантичному Союзі. Ціна загарбання наших земель для Москви має стати настільки високою, що вона від цієї амбіції має відмовитися раз і назавжди. І це і є головний сенс цієї війни, в якій ми зараз з вами живемо. Так, коли наші війська тримають фронт на Сході, коли наші війська заходять на так звану суверенну територію Російської Федерації, коли громадяни, які живуть тут в Україні, живуть у цій атмосфері повітряних тривог, польотів безпілотників, інфраструктурних проблем, економічної кризи. Ми це робимо саме тому, що ми віримо, що ми маємо отримати надійний захист. Ми на цей надійний захист заслуговуємо. Тому що ми, за великим рахунком, перша країна у Європі у 21-му сторіччі, яка за рахунок життів власних громадян захищає ті принципи міжнародного права, які були встановлені після Другої світової війни. Непорушність кордонів, повага до людського життя,
здатність вирішувати проблеми між країнами не шляхом війни, а шляхом дипломатії перемовин. Все те, що сучасна Росія розтоптала. І чому, скажіть, ми тоді маємо знаходитися між тим світом, який цих правил дотримується, і цією країною, яка на ці правила плює? Це не риторичне питання. Це питання, яке наші політики, які наші дипломати, які представники нашого громадянського суспільства, які наші журналісти мають задавати постійно нашим друзям на Заході. Чому Україна має фактично одна, якщо говорити не про зброю, не про гроші, а про людей, а найбільш цінним є люди, обстоювати всі ці цінності, які є для нас спільними? Тільки тому, що західні країни побоюються загрози Третьої світової війни. Але якщо ви не здатні захистити свої цінності, і про це говорить, до речі, досвід всіх світових конфліктів, світова війна обов'язково починається. Західні політики наприкінці 30-х років неймовірно боялися повторення Другої світової війни. Укладали якісь домовленості з Гітлером. Укладали якісь домовленості з Сталіним, шукали союзи, думали, як так укласти діалог, щоб нова війна не почалася. Ну і що? До чого, в принципі, вони, вибачаюсь, добазарилися із Гітлером і Сталіним? Що гітлерівська армія прийшла до Варшави, а радянська армія прийшла до Львова. І почалася Друга світова війна. Все те, що за великим рахунком, якщо говорити саме про конкуренцію цінностей, продовжується і сьогодні. І я впевнений, що саме від того, як закінчиться російсько-українська війна, і буде залежати те, як виглядатиме світ майбутнього. І це не якась мегаломанія і не якесь бажання помістити Україну в центр світової політики. Ви знаєте, що я якраз ніколи не займаюся такими риторичними прийомами. Це просто холодна констатація фактів. Якщо демократичний світ не зможе довести, що він здатний захистити власні цінності, і ті країни, які вибирають демократію і свій розвиток, він таким чином доведе сили диктатур і посилить їхні амбіції і в Європі, і в Азії, і на всіх континентах. Ми прекрасно з вами розуміємо, що Росія, яка б могла розчавити Україну, на Україні б не зупинилася б. Вона обов'язково намагалася б створити так званий Радянський Союз у кордонах 1991 року. А найголовніше, вона могла б перелякати Європу так, що самі європейці голосували б за політиків, які обіцяли б їм обов'язково домовитися з Путіним. І така Європа, до речі, може виникнути. Ще може виникнути, якщо ми програємо цю війну. І це буде не Європа 30-х років 21-го століття. Це буде Європа 30-х років 20-го століття. Ми повернемося на 100 років назад. Історія просто піде назад. Так буває. Так неодноразово було у нашій з вами історії, у історії людства, коли історія йшла назад. І так швидко, що ніхто навіть не міг зрозуміти, що відбувається. А що буде, якщо Україна виграє, зможе захистити свій суверенітет, стане членом НАТО і Європейського Союзу? Якщо цивілізований світ примусить Росію припинити війну, ми будемо жити у світі торжества демократії, у світі, де паралелі між розвитком і демократією будуть очевидними, у світі, де амбіції диктатур будуть фактично поставлені на нуль. І не тільки Путін
вже не буде намагатися кудись полізти і щось ще завоювати, але і Сі Цзіньпін перестане мріяти про те, що він зможе військовим шляхом знищити демократію на Тайвані. Але іранські аятоли не будуть думати, що вони знищать Ізраїль і створять можливості нової війни на Близькому Сході. Всі будуть усвідомлювати, що атака на демократії призводить до зворотнього результату. І ось це вибір між світами, в якому світі ми хочемо в результаті жити. В світі демократичного розвитку 30-х років 21-го століття, чи в світі популізму, угодовства з Росією, право радикальних диктатур 30-х років 20-го століття. Хочемо ми назад, чи хочемо ми вперед? А саме від цього і залежить розвиток цивілізованого світу як такого. І саме із цим пов'язана доля тих, хто допомагає нам сьогодні у війні, а не тільки наша доля. І тому я впевнено кажу, від того, як закінчиться війна в Україні, буде залежати майбутнє усієї Європи і навіть Північної Америки. Сила Європи і Північної Америки, здатність демократії захищатися. Може, ви пам'ятаєте, що з лютого 2022 року я говорив і писав, що якщо не вдасться зупинити війну в Україні і не вдасться зупинити Росію, ця війна обов'язково глобалізується. Я навіть називав конкретні міста, які будуть бомбардовані після українських міст. Я говорив, що та трагедія, яку переживає Харків чи Маріуполь, завтра може повторитися в Кір'ят-Шмоні і Метулі. І, скажімо, мої читачі в Ізраїлі мені не вірили, але тепер вірять, тому що ці міста знаходяться в епіцентрі ракетних обстрілів. І сьогодні це був масований ракетний обстріл. А я говорив про це у лютому-березні 2022 року. І зараз повторюю ще раз, якщо ця війна не завершиться, вона буде ще більше і більше глобалізуватися, і буде ще більше і більше війн, тому що така логіка протистояння демократії і диктатур. Я цитував неодноразово текст, який написала тодішня спікерка Палати представників Американського конгресу Ненсі Пелосі, коли вона прилетіла на Тайвань, що вона вважає, що вона в епіцентрі конфліктів між демократіями і диктатурами. І це сутність того, що відбувається. І саме тому це глобалізується і стає досить серйозним викликом для того світу, в якому ми живемо. Тому зупинити цю війну російською поразкою, українською перемогою – це не тільки наша справа. З 2022 року я говорив, що якщо ця війна буде продовжуватися, вона обов'язково прийде на територію самої Росії. І теж до цього всі ставилися скептично. І казали, такого не може бути. Україна не може воювати на російській території. Президент Сполучених Штатів говорив, що він не хоче, щоб війна прийшла на територію Росії. Щоб росіяни страждали від війни. А тепер вже більше не говорить. А тепер вже на території Курської області Російської Федерації воюють західною зброєю. Тепер по території Курської області Російської Федерації їздять німецькі леопарди. І жодний німецький політик не говорить «Mein Gott!» Такого не може бути після Другої світової війни. Виявляється, може. В цьому логіка довгого конфлікту. Але ми не просто заручники цього конфлікту, як розумієте. Ми його учасники. І ми маємо сказати світові, сказати всім тим, хто думає про майбутнє сучасного світу, що
це не просто наша війна, як багато хто продовжує вважати. Це спільна війна, від результатів якої залежить виживання всіх тих, хто хотів би жити у демократичному цивілізованому світі, хто хотів би мати права, хто хотів би, щоб на його життя не зазіхали ті, для кого сама цінність життя є мізерною, тому що в диктатурах цінність життя завжди є мізерною. Цінним є життя тільки однієї людини, яка знаходиться на горі диктатури, а всі інші – це просто матеріал. Так, з когось завжди має початися. Врешті-решт, ми з вами знаходимося в місті, з якого починалася українська свобода. У 80-90 роки минулого сторіччя. Ви про це прекрасно пам'ятаєте. Люди з інших регіонів України приїздили тоді до Львова дихати ось цим повітрям української свободи. Бачити людей, які ще пам'ятали, як взагалі може виглядати вільне суспільство, і голосували за ті політичні сили, які обстоювали ідею вільного суспільства в той час, як більшість наших співвітчизників голосувала за Комуністичну партію України. Чути на вулицях українську мову. Як же взагалі так може бути, що на вулицях великого міста розмовляють українською мовою? Навірно, вони не вміють взагалі іначе. Все це ви добре пам'ятаєте. Це був початок. І в мене завжди питання, на яке я маю чітку відповідь. А що було б з Україною, якщо б не було цього початку? Якщо б не було Галичини, яка готова була нагадувати про українцям про те, що вони українці, і про те, що вони вільні українці, і про те, що вони україномовні українці. Що тоді було б з нашою історією і з нашою державою? Я скажу вам, що було. Була б Білорусь. От і все, що було. І ми про це завжди маємо пам'ятати. Що якщо б у нас в державі не було б території, яка розуміла, що таке Україна і що таке свобода, ще тоді, коли більшість людей, які жили в українській РСР, цього не усвідомлювали, ми могли б прожити абсолютно інше життя. Взагалі, це така, я б сказав, фатальна помилка Сталіна. Латвія, Литва, Естонія, Галичина. Ну, хай перевернеться ще пару раз в гробу. Він же там забальзамований лежить, так що може перевертатися. Але до чого я про все це нагадую? Тому що завжди з чогось починається боротьба за свободу навіть в безнадійній ситуації. Львів'яни вірили в цю свободу навіть тоді, коли за синьо-жовтий значок тебе виганяли з залу засідань Верховної Ради України. Пам'ятаєте? Просто виганяли. Львів'яни вірили в ту свободу, коли на території Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської областей не було референдуму про оновлений Союз. А більшість громадян Української РСР проголосували за цей оновлений Союз. Сподіваючись, напевно, що це буде якась нова держава, де вони зможуть знайти своє місце разом із російським народом. А дзузьки не знайшли. І тепер, напевно, вже розуміють, чому. Так і зараз. Може, ця боротьба за свободу у тому світі, в якому ми живемо, може, ця боротьба проти диктатур і усвідомлення, наскільки вони є небезпечними, починається саме з України. З готовності українського народу боротися, терпіти, знаходити нестандартні рішення. І може потім у історії цей період якраз і буде пов'язаний із розумінням
того, що саме з України все це почалося. І так у майбутньому хтось обов'язково запитає на такій самій зустрічі, але не в Україні. А скажіть, будь ласка, а що було б, якщо б Україна піддалася? Якщо б вона погодилася на російські умови? Якщо б вона вирішила жити за російським планом майбутнього? Що б було з усіма нами? Ні, це питання не прозвучить з однієї простої причини, тому що в диктатурах не задають питань. А якщо б Україна піддалася, це було першим кроком до поразки демократії в усьому цивілізованому світі. А тепер я абсолютно впевнений, що цієї поразки не буде. І тому я щиро пишаюся всіми тими людьми, які були готові захистити Україну і в 2014 році, і в 2022. Я пишаюся людьми, які відчувають себе українським народом. Людьми досить часто різного етнічного походження, людьми різного віросповідання, людьми, які по-різному дивляться на Україну і у яких різний образ України, бо він різний у Львові, у Києві, у Полтаві, у Харкові, у Чернігові, в Ужгороді. А саме з цих різних образів і виникає та Україна, за яку люди готові боротися, за яку вони готові вмирати, яку вони не хочуть залишати. Упродовж цих 33 років багато подій в історії України, в її житті мене, чесно кажучи, дивувало. Якісь події дивували позитивно, я пам'ятаю цей ентузіазм майданів. Я пам'ятаю їх людей, які як ріка стікалися на майдани, щоб їх не розганяли. Я пам'ятаю черги в магазини зброї, в ТЦК тут у Львові, в інших містах України в перші дні Великої війни. Пам'ятаю багато подій, які мене відверто дивували. І на виборах, і коли суспільство дивним чином реагувало на виклик. Але разом із цим, на відміну від Володимира Путіна, я хочу вам сказати одну важливу річ. Поки що все йде за моїм планом. За тим планом, який я собі накреслив 24 серпня 1991 року, коли я побачив на табло цифри голосування за акт незалежності України. І я повірив, хоча всі ми були не готові, що це відбудеться так швидко, що Україна буде розвиватися, що Україна буде змінюватися, що Україна буде європейською державою. Найголовніше, в що я повірив тоді, що українці стануть українцями. Хоча в це не просто було тоді повірити. Але я повірив. І так воно відбувалося, відбувається і буде відбуватися за нашої з вами участі і на наших з вами очах. Слава Україні!